Вона мріє про паралімпійські ігри і впевнено наближається до мети. Ужгородка Надія Дьолог – призерка світу з фехтування на візках. Дівчина з 10 років не може самостійно ходити, проте не полишає спорту ні на мить. Про незламну Надію розповість Мар'яна Мартин. Коли Надії було 10, вона впала з дерева і травмувала хребет. Відтоді дівчина не може самостійно пересуватися, лише на інвалідному візку. Шпагу взяла до рук у 2014-му. Після 2 років наполегливих тренувань її запросили до збірної України з фехтування на візках. Це шабля, один з видів, на якому я фехтую, а це рапіра. Тобто тут трошки зброя відрізняється. Нині Надія Дьолог – призерка світу з фехтування на візках. Вона так залетіла в ту збірну активно, для себе визначила, щоб попасти в збірну України. Ну, а там понеслось. На рахунку молодої фехтувальниці вже чимало медалей. У 2017 році Надія та ще 3 українські спортсменки вибороли перше командне місце на чемпіонаті світу в Італії. Спільне золото та індивідуальну бронзову медаль дівчина привезла з чемпіонатів Європи торік. У світовій першості з фехтування в Кореї цього року посіла почесне 3-е місце. Вона сильно підросла, гарно виступила тепер на чемпіонаті світу. Чудовий результат. 6 разів на тиждень Надія відвідує тренування. Працює наполегливо, адже попереду ще багато поєдинків. В цьому році іще чемпіонат України і один етап Кубка світу. Я мрію достойно виступати на кожних змаганнях. Надія переконана, будь-які негаразди та перепони на життєвому шляху – це ще одне змагання, яке додає бажання насолоджуватися життям. Я задоволена своїм життям, нема мені на що скаржитись. Тобто, можливо, це якийсь і бонус був колись. Треба переосмислити своє життя. А всім, хто опинився в складній ситуації, радить не впадати у розпач, а боротися попри все. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.